Бездоганні рухи, неймовірна пластика та захоплюючі постановки. А за всім цим роки наполегливої праці, постійні репетиції та неабиякі жертви задля здобуття нових і нових перемог. Про кого йде мова? Звісно ж, про хореографів. Та чи замислювались ви над опануванням цієї професії? Особисто я – так. Та спробувавши, розумієш, не все так просто. Аби познайомити вас із тонкощами цієї професії та зануритися у цілком танцювальну атмосферу, ми завітали до людей, які присвятили танцю усе своє життя. Це хореографи, концертмейстри, педагоги, балетмейстри та ті, хто тільки не розпочинає свій танцювальний шлях. Потрапили до храму хореографічного мистецтва, де творяться чиїсь долі та дива. Чи не так? Так. Я думаю, храмом ця зала стає трішечки пізніше для танцівників. А в першу чергу вона для них є залою, де відбувається те перевтілення від простої дитини, такого пересиченого, який живе буденним життям. Вони перетворюються у тих птахів, які потім вміють літати. А літати вони вміють за рахунок тієї праці, яка відбувається кожен день. І відбувається протягом 6-7 годин. І тільки після цього вони можуть відчувати себе справжніми танцівниками. Коли з них зійде 10 потів на день, і коли вони відкриють свою душу, бо навчити танцювати, навчити рухам – це не складно. Найскладніше – навчити дихати цим, відчувати цю філософію життя крізь призму мистецтва, крізь призму руху, образів, музичної змістовності. Оце найголовніше. Як це відбувається, зразу відкриваються очі, вони дивляться на світ по-іншому, вони стають нашими співрозмовниками, і вони стають тією складовою, якщо так можна сказати, яка спонукає життя до кращого. Ми дуже раді вітати вас, і ми привідкриємо завісу до нашого мистецтва. Ну то давайте не будемо чекати. Інна Валеріївна, дуже рада вас бачити. Я до вас з таким питанням. От знаю, що професія хореографа дійсно дуже така специфічна. В чому ж все-таки ця специфічність? Знаю, вам доводиться не просто днями і ночами тренуватися, а навіть от травмуєтесь дуже часто. Ну, я б навіть сказала, що це не професія, а в більшій мірі це навіть би я діагнозом назвала. Чому? Саме тому, що справжній хореограф, він щодня він живе з цією професією, він спить, він їсть з цією професією, нічого собі зайвого не дозволяє, завжди в русі, завжди в розвитку, саморозвитку. Це
безграничні якісь розтяжки, це безграничні па танцювальні, це обертання всілякі, це високий стрибкий балон, це праця не кожного дня, а цілодобова праця. Ну, тобто, можна сказати, це дійсно спосіб життя. Ну, а ми продовжуємо знайомитися з професією хореограф. Ну то що, втомилися дуже, певно? Ну то у вас, напевно, була тільки на розминка, так? Так, знаєте, це для нас тільки розминка. Все найтяжче у нас пізнається у діяннях наших, у хореографії, як сказати. Ну то якщо так, можливо, покажете мені якісь супер-пупер ваші рухи такі? Без проблем.
хлопці, дівчата, хочу сказати, танцюєте ви дійсно чудово. Але все ж хотіла у вас запитати. Знаю, що у хореографів дуже багато хитрощів щодо покращення умов праці і щодо того, аби виплутатись з якихось ситуацій. То які ці хитрощі? Розкажете, поділитесь зі мною? Так, звичайно. Дякую за комплімент. Знаєте, трохи про розігрів. Тим паче у зимній час це є невід'ємною частиною для професійного виконавства. Тобто у нас кажуть як? Не розігрівся, у лікарні опинився. Навіть так. Ще дівчата під широкі юбки обов'язково надягають пітечки, щоб не було видно спідньої білизни. Ось така хитрість, запам'ятайте. Поливаємо солодкою водою або топчемо солодкі конфети, щоб не було слизько. Навіть цукерки згодилися, от бачите? Також є така хитрість для дівчаток – це зробити гульку без шпильок. Тобто взяти волосся, накрутити і заколоти однією різинкою. І це буде триматися, ця зачіска, цілий день. Продемонструєш нам? Звичайно. Ось так ми збираємося до університету швидко, якщо ми запізнюємось. Дівчата, слід запам'ятати. Хвостик. Закручуємо максимально волосся і робимо гульку. Раз, два, вуаля. І все, лайфхак. Є ще якісь хитрощі? Давай. Хто не вміє поливати, той не вміє танцювати. Навіть так. Дякуємо вам за такі, за те, що ви з нами поділилися своїми секретами, а ми продовжуємо. На цьому ми завершуємо. Сподіваємося, вам сподобалося. Адже професія хореографа дійсно надзвичайна. Тож танцюйте і не бійтеся експериментувати.